Свято боксу. Просто неба. Так нестандартно цьогоріч відзначили Міжнародний день боксу у Дніпрі. Спортивний флешмоб провели на Манулівському пляжі. Долучилася вся боксерська спільнота Дніпропетровщини. На професійному боксерському святі побував і наш В'ячеслав Куліш. До спортивного флешмобу на Мануйлівському пляжі приєдналася майже сотня юних боксерів. Просто неба, хлопчики і дівчата розім'ялися, потренувалися та поспілкувалися один з одним. У піднесеному настрої 15-річна Дарина Ларіна. Каже, бокс – це її любов на все життя. На пісочки так. Не то, що в залі. Пісочок додає складності. Бокс – майже вся, вся моя життя. Я майже всю свою життя займаюся боксом. І продовжую, буду продовжувати цим займатися. Це дуже хороший від спорту. У гарному настрої і 18-річний Єгор Сірий. Призер національних і міжнародних турнірів розповідає, всесвітній день боксу він завжди зустрічає на тренуваннях. Позитивні емоції і плюс ще, звісно, к этому, типу, фізичним кондиціям теж допомагають дуже сильно. Ну, класно. Професіональний праздник, як, не знаю, як день медика, так для нас день боксу. Тоже... Даже не день отдыха, а тоже вот мы тренируемся, как бы встретились все вместе, все боксеры города, как бы увидели опять друг друга, не только на соревнованиях. А це із кубком і золотою медаллю новоспечена чемпіонка юнацького чемпіонату Європи Анастасія Таран. У фінальному бою юна дніпровська зірка буквально за 15 секунд нокаутувала суперницю із Польщі. На змаганнях у Боснії Анастасію визнали найкращою боксеркою турніру. Дівчина каже, у бокс прийшла в дитинстві, а тепер мріє про олімпійську медаль. Я в бокс прийшла взагалі так спонтанно. Мене привів мій дядя і дідусь. Я прийшла в 4-літньому віці в бокс і до сих пор залишилась. Дядя вже закінчив, а я залишилась. От для мене день бокса – це, ну я не знаю, це дуже такий день, і другий день народження. У федерації боксу кажуть, поєднали приємне з корисним. Всі потренувалися на природі і відпочили в колі друзів. Мы решили отметить его не совсем стандартно, то есть, как правило, что если день бокса, то там, там какие-то соревнования, ринг и так далее и тому подобное. Решили все это дело провести на природе, совместить приятное с полезным, сделать, так сказать, ну, дружескую встречу. Не матчевую встречу, а именно дружескую встречу на природе, чтобы дети потренировались. В этот день, Всемирный день бокса, собрались наши все боксеры, решили пообщаться, значит, и отпраздновать это дело. Бокс – это наша жизнь. І всю життя в боксі і продовжуємо роботи. З початку 2021 року спортсмени Дніпропетровщини на чемпіонатах Європи здобули 6 медалей різного ґатунку. Тепер з новими силами до нових перемог. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».